Я романтика. Цвітові яблуні. З далекого туману, з тихих озер загірної комуни шелестить шелест. То йде Марія. Я виходжу на безгранні поля, проходжу перевали, і там, де жевріють кургани, похиляюсь на самотню пустельну скелю. Я дивлюся вдаль. Тоді дума за думою, як амазонянки, джгітують навколо мене. Тоді все пропадає. Таємні вершники летять, ритмічно похитуючись до отрогів, і гасне день. Біжить у могилах дорога, а за нею мовчазний степ. Я откидаю вії і згадую. Воістинно моя мати – втілений прообраз тієї надзвичайної Марії, що стоїть на гранях невідомих віків. Моя мати – наївність, тиха жура і добрість безмежна. Це я добре пам'ятаю. І мій неможливий біль, і моя незносна мука тепліють у лампаді фанатизму перед цим прекрасним печальним образом. Мати каже, що я, її м'ятежний син, зовсім замучив себе. Тоді я беру її милу голову з нальотом стріблястої сивини і тихо кладу на свої груди. За вікном ішли росяні ранки і падали перламутри. Проходили неможливі дні. Вдалі з темного лісу брели подорожники, і біля синьої криниці, де розлетілись дороги, де розбійний хрест, зупинялись. То молоде загір'я. Але минають ночі, шелестять вечори біля тополь. Тополі відходять у шосейну безвість, а за ними літа, роки і моя буйна юність. Тоді дні перед грозою. Там за отрогами сизого бору спалахають блискавиці і накипають, і піняться гори. Важкий душний грім ніяк не прорветься з Індії, зі сходу. І томиться природа в передгроззі. А втім, за хмарним накипом чутий інший гул. Глуха канонада. Насуваються дві грози. Тривога. Мати каже, що вона поливала сьогодні м'яту, і м'ята вмирає в тузі. Мати каже, надходить гроза. І я бачу, в її очах стоять дві хрустальні росинки. Атака за атакою. Шалено напирають ворожі полки. Тоді наша кавалерія з флангу, і йдуть фаланги інсургентів у контратаку, а гроза росте, і мої мислі до неможливості натягнутий дріт. День і ніч я пропадаю в ЧК. Помешкання наше фантастичний палац. Це будинок розстріляного шляхтича. Химерні портьєри, древні візерунки, портрети княжої фамілії. Все це дивиться на мене з усіх кінців мого випадкового кабінету. Десь апарат військового телефону тягне свою печальну тривожну мелодію, що нагадує дальний вокзальний ріжок. На розкішній канапі сидить, підклавши під себе ноги, озброєний татарин і монотонно наспівує азіатське «Алла-ла». Я дивлюся на портрети. Князь хмурить брови, княгиня надменна, зневага, княжата в темряві столітніх дубів. І в цій надзвичайній суворості я відчуваю весь древній світ, усю безсилу грандіозність і красу третьої молодості минулих шляхетних літ. Це чіткий перламутр на бенкеті дикої голодної країни. І я, зовсім чужа людина, бандит за одною термінологією, інсургент за другою, я просто і ясно дивлюсь на ці портрети, і в моїй душі нема й не буде гніву. І це зрозуміло. Я чекіст, але я і людина.
темної ночі, коли за вікном проходять міські вечори, маєток злетів нагору і царить над містом, коли сині димки здіймаються над цегельнею, й обивателі, як миші, за підворіття у канареїчний замок. Темної ночі у моєму надзвичайному кабінеті збираються мої товариші. Це новий Синедріон, це чорний трибунал комуни. Тоді з кожного закутка дивиться справжня й воістину жахна смерть. Обиватель. Тут засідає садизм. Я мовчу. На міській башті за перевалом тривожно дзвенить мідь. То б'є годинник. З темного степу доноситься глуха канонада. Мої товариші сидять за столом, що з чорного дерева. Тиша. Тільки дальній вокзальний ріжок телефонного апарату знову тягне свою печальну, тривожну мелодію. Зрідка за вікном проходять інсургенти. Моїх товаришів легко пізнати. Доктор Тагабат, Андрюша, третій – дегенерат, вірний вартовий на чатах. Чорний трибунал у повному складі. Я. Увага! На порядку денному діло Крамаря Ікс. З дальніх покоїв виходять льокаї і також, як і перед князями, схиляються, чітко дивляться на новий Синедріон і ставлять на стіл чай. Потім нечутно зникають по оксамиту килимів у лабіринтах високих кімнат. Канделябр на 2 свічі тускло горить. Світло не сила досягти навіть чверті кабінету. У височині ледве манячить жерандоля. В городі тьма. І тут тьма. Електричну станцію зірвано. Доктор Тагабат розвалився на широкій канапі вдалі від канделябра, і я бачу тільки білу лисину й надто високий лоб. За ним іще далі в тьму вірний вартовий із дегенеративною будівлею черепа. Мені видно лише його трохи безумні очі, але я знаю, у дегенерата низенький лоб, чорна копа розкуйовдженого волосся і приплюснутий ніс. Він мені завжди нагадує каторжника, і я думаю, що він не раз мусив стояти у відділі кримінальної хроніки. Андрюша сидить праворуч мене з розгубленим обличчям і зрідка тривожно поглядає на доктора. Я знаю, в чому справа. Андрюшу, мого бідного Андрюшу, призначив цей неможливий ривком сюди, в ЧК, проти його кволої волі. І Андрюша, цей невеселий комунар, коли треба енергійно розписатись під темною постановою «розстрілять», завжди мнеться, завжди розписується так, не ім'я і прізвище на суворому життєвому документі ставить, а зовсім незрозумілий, зовсім химерний, як хетейський ієрогліф, хвостик. Я. Діло все. Докторе Тагабате, як ви гадаєте? Доктор динамічно. Розстрілять. Андрюша трохи перелякано дивиться на Тагабата й мнеться. Нарешті тремтячим і непевним голосом каже: «Я з вами, докторе, не згодний». «Ви зі мною не згодні?» І грохіт хриплого реготу покотився в темні княжі покої. Я цього реготу чекав. Так завше було. Але й на цей раз здригаюсь, і мені здається, що я йду в холодну трясовину. Пруткість моєї мислі доходить кульмінацій. І в той же момент раптом переді мною підводиться образ моєї матері. Розстрілять? І мати тихо, зажурно дивиться на мене. Знову на далекій міській башті за перевалом дзвенить мідь. То б'є годинник. Північна тьма. В шляхетний дім ледве доноситься глуха канонада. Передають у телефон. Наші пішли в контратаку.
За портієрою в скляних дверях стоїть заграва. То за дальніми кучугурами горять села, горять степи й виють на пожар собаки по закутках міських підворіть. В городі тиша й мовчазний передзвін серць. Доктор Тагабат нажав кнопку. Тоді Льокай приносить на підносі старі вина. Потім Льокай іде, і тануть його кроки, віддаляються по леопардових міхах. Я дивлюся на канделябр, але мій погляд мимоволі скрадається туди, де сидить доктор Тагабат і вартовий. В їхніх руках пляшки з вином, і вони його п'ють пожадливо, хижо. Я думаю, так треба. Але Андрюша нервово переходить із місця на місце і все поривається щось сказати. Я знаю, що він думає. Він хоче сказати, що так нечесно, що так комунари не роблять, що це вакханалія і так далі, і тому подібне. Ах, який він чудний, цей комунар Андрюша! Але коли доктор Тагабат кинув на оксамитовий килим порожню пляшку і чітко написав своє прізвище під постановою «Розстрілять», мене раптово взяла розпука. Цей доктор із широким лобом і білою лисиною, з холодним розумом і з каменем замість серця, це ж він і мій безвихідний хазяїн, мій звірячий інстинкт. І я, главковерх Чорного трибуналу комуни, нікчема в його руках, яка віддалася на волю хижої стихії. Але який вихід? Який вихід? І я не бачив виходу. Тоді проноситься переді мною темна історія цивілізації, і бредуть народи, і віки, і сам час. Але я не бачив виходу. Воістину, правда була за доктором Тагабатом. Андрюша робив поспішно свій хвостик під постановою, а дегенерат, смакуючи, вдивлявся в літери. Я подумав, коли доктор – злий геній, зла моя воля, тоді дегенерат є палач із гільйотини. Але я подумав, ах, яка нісенітниця, хіба він палач? Це ж йому, цьому вартовому Чорного трибуналу комуни, в моменти великого напруження я складав гімни. І тоді відходила. Удалялась од мене моя мати, прообраз Загірної Марії, і застигала у тьмі, чекаючи. Свічі танули. Суворі постаті князя й княгині пропадали в синім тумані цигаркового диму. До розстрілу присуджено 6. Досить. На цю ніч досить. Татарин знову тягне своє азіатське «алла-ла-ла-ла». Я дивлюся на портьєру, на заграву в скляних дверях. Андрюша вже зник. Тагабат і вартовий п'ють старі вина. Я перекидаю через плече маузер і виходжу з княжого дому. Я йду по пустельних, мовчазних вулицях обложеного міста. Город мертвий. Обивателі знають, що нас за 3-4 дні не буде, що даремні наші контратаки. Скоро зариплять наші тачанки в далекий сіверкий край. Город причаївся. Тьма. Темним волохатим силуетом стоїть на сході княжий маєток, тепер Чорний трибунал комуни. Я повертаюсь і дивлюся туди, і тоді раптом згадую, що 6 на моїй совісті. 6 на моїй совісті. Ні, це неправда. 6 сотень, 6 тисяч, 6 мільйонів тьма на моїй совісті. Тьма? І я здавлюю голову. Але знову переді мною проноситься темна історія цивілізації, і бредуть народи, і віки, і сам час. Тоді я знеможений похиляюсь на паркан, становлюся на коліна і жагуче благословляю той момент, коли я зустрівся з доктором
тагабатом і вартовим із дегенеративною будівлею черепа. Потім повертаюсь і молитовно дивлюся на східний волохатий силует. Я гублюся у переулках. І нарешті виходжу до самотнього домика, де живе моя мати. У дворі пахне м'ятою. За сараєм палахкотять блискавиці і чути гуркіт задушеного грому. Тьма. Я йду в кімнату, знімаю маузера і запалюю свічу. Ти спиш? Але мати не спала. Вона підходить до мене, бере моє стомлене обличчя в свої сухі старечі долоні і схиляє свою голову на мої груди. Вона знову каже, що я, її м'ятежний син, зовсім замучив себе. І я чую на своїх руках її хрустальні росинки. Ах, як я втомився, мамо! Вона підводить мене до свічі і дивиться на моє зморене обличчя. Потім становиться біля тусклої лампади і зажурено дивиться на образ Марії. Я знаю, моя мати і завтра піде в монастир. Її незносні наші тривоги й хижа навколо. Але тут же, дійшовши до ліжка, здригнув. Хижа навколо? Хіба мати сміє думати так? Так думають тільки версальці. І тоді збентежений запевняю себе, що це неправда, що ніякої матері нема переді мною, що це не більше, як фантом. Фантом? Знову здригнув я. Ні, саме це неправда. Тут у тихій кімнаті моя мати, не фантом, а частина мого власного злочинного я, якому я даю волю. Тут, у глухому закутку, на краю города, я ховаю від гільйотини один кінець своєї душі. І тоді в твариннім екстазі я заплющую очі і, як самець на провісні, захлинаюсь і шепочу. Кому потрібно знати деталі моїх переживань? Я справжній комунар! Хто посміє сказати інше? Невже я не маю права відпочити одну хвилину? Тускло горить лампада перед образом Марії. Перед лампадою, як різьблення, стоїть моя зажурна мати. Але я вже нічого не думаю. Мою голову гладить тихий, голубий сон. Наші назад. З позиції на позицію. На фронті паніка, в тилу паніка. Мій батальйон напоготові. За 2 дні я й сам кинувся у гарматний гул. Мій батальйон на підбір. Це юні фанатики комуни. Але зараз я не менше потрібний тут. Я знаю, що таке тил, коли ворог під стінами города. Ці мутні чутки ширяться з кожним днем і як змії розповзлись по вулицях. Ці чутки мутять уже гарнізонні роти. Мені доносять. Ідуть глухі нарікання. Може спалахнути бунт. Так, я знаю. Може спалахнути бунт, і мої вірні агенти ширяють по заулках, і вже нікуди вміщати цей винний і майже невинний обивательський хлам. А канонада все ближче й ближче. Частіш гінці з фронту. Хмарами збирається пил і стоїть над городом, покриваючи мутне вогняне сонце. Зрідка палахкотять блискавиці. Тягнуться обози, кричать тривожно паровики, проносяться кавалеристи. Тільки біля чорного трибуналу комуни стоїть гнітюча мовчазність. Так, будуть сотні розстрілів, і я остаточно збиваюся з ніг. Так, вже чують версальці, як у гулкій і мертвій тиші княжого маєтку над городом спалахують чіткі й короткі постріли. Версальці знають. Штаб Духоніна. А ранки цвітуть перламутром і падають вранішні зорі в туман дальнього бору. А глуха канонада росте. Росте передгроздя. Скоро буде гроза. Я входжу в княжий маєток.
Доктор Тагабат і вартовий п'ють вино. Андрюша похмурий сидить у кутку. Потім Андрюша підходить до мене і наївно печально каже: «Слухай, друже, отпусти мене». Я: «Куди?» Андрюша: «На фронт. Я більше не можу тут». Ага. Він більше не може. І в мені раптом спалахнула злість. Нарешті прорвалось. Я довго стримував себе. Він хоче на фронт? Він хоче подалі від цього чорного брудного діла? Він хоче витерти руки і бути невинним, як голуб? Він мені віддає своє право купатися в калюжах крові? Тоді я кричу: «Ви забуваєтесь! Чуєте? Коли ви ще раз скажете про це, я вас негайно розстріляю!» Доктор Тагабат динамічно: «Так його! Так його!» І покотив регіт по пустельних лабіринтах княжих кімнат. «Так його! Так його!» Андрюша знітився, зблід і вийшов із кабінету. Доктор сказав: «Точка. Я відпочину. Працюй ще ти». Я: «Хто на черзі?» «Діло номер 282. Я: «Ведіть». Вартовий мовчки, мов автомат, вийшов із кімнати. Так, це був незамінимий вартовий. Не тільки Андрюша, і ми грішили. Я й доктор. Ми часто ухилялися доглядати розстріли. Але він, цей дегенерат, завжди був солдатом революції і тільки тоді йшов з поля, коли танули димки і закопували розстріляних. Портьєра роздвинулась, і в мій кабінет увійшло двоє. Женщина в траурі і мужчина у пенсне. Вони були остаточно налякані обстановкою. Аристократична розкіш, княжі портрети і ростгардіяж, порожні пляшки, револьвери і синій цигарковий дим. Я: «Ваша фамілія?» Зет. «Ваша фамілія?» Ігрек. Мужчина зібрав тонкі зблідлі губи і впав у безпардонно плаксивий тон. Він просив милості. Женщина втирала платком очі. Я: «Де вас забрали?» «Тамто». «За що вас забрали?» «За тето». «Ага. У вас було зібрання». «Які можуть бути зібрання в такий тривожний час уночі на приватній квартирі?» «Ага. Ви теософи. Шукаєте правди. Нової». «Так. Так, це хто? Христос? Ні? Інший Спаситель світу?» «Так. Так. Вас не задовольняє ні Конфуцій, ні Лао Цзе, ні Будда, ні Магомед, ні сам чорт?» «Ага, розумію. Треба заповнити порожнє місце». Я: «Так, по-вашому, значить, назрів час приходу нового Месії?» Мужчина й женщина: «Так». Я: «Ви гадаєте, що цей психологічний кризис треба спостерігати і в Європі, і в Азії, по всіх частинах світу?» Мужчина й женщина: «Так». Я: «Та якого ж ви чорта, мать вашу, перетак не зробите цього Месії щика?» Женщина заплакала. Мужчина ще більше зблід. Суворі портрети князя й княгині похмуро дивилися із стін. Доносилась канонада й тривожні гудки з вокзалу. «Ворожий панцерник насідає на наші станції», передають у телефон. З города долітає гамір. Грохотали по мостовій тачанки. Мужчина впав на коліна й просив милості. Я з силою штовхнув його ногою, і він розкинувся горілиць. Женщина приложила траур до скроні і в розпуці похилилася на стіл. Женщина сказала глухо й мертво: «Слухайте, я мати 3 дітей. Я: розстрілять».
Вмить підскочив вартовий, і через півхвилини в кабінеті нікого не було. Тоді я підійшов до столу, налив із графина вина і залпом випив. Потім положив на холодне чоло руку і сказав: «Далі». Увійшов дегенерат. Він радить мені одложити діла і розібрати позачергову справу. Тільки-но привели з города нову групу версальців, здається, всі черниці, вони на ринку вели одверту агітацію проти комуни. Я входив у роль. Туман стояв перед очима, і я був у тім стані, який можна кваліфікувати як надзвичайний екстаз. Я гадаю, що в такім стані фанатики йшли на священну війну. Я підійшов до вікна і сказав: «Ведіть». В кабінет увалився цілий натовп черниць. Я цього не бачив, але я це відчував. Я дивився на город. Вечоріло. Я довго не повертався, я смакував. Всіх їх через 2 години не буде. Вечоріло. І знову передгрозові блискавиці різали краєвид. На дальньому обрії за цегельнею підводилися димки. Версальці насідали люто й яро, це передають у телефон. На пустельних трактах зрідко виростають обози й поспішно відступають на північ. В степу стоять, як дальні богатирі, кавалерійські сторожові загони. Тривога. В городі крамниці забиті. Город мертвий і йде в дику середньовічну даль. На небі виростають зорі і проливають на землю зелене болотяне світло. Потім гаснуть, пропадають. Але мені треба спішити. За моєю спиною група черниць. Ну да, мені треба спішити, в підвалі битком набито. Я рішуче повертаюсь і хочу сказати безвихідне «розстрілять!». Але я повертаюсь і бачу. Прямо переді мною стоїть моя мати. Моя печальна мати з очима Марії. Я в тривозі метнувся вбік. Що це? Галюцинація? Я в тривозі метнувся вбік і скрикнув: «Ти?» І чую з натовпу женщин зажурне: «Сину, мій м'ятежний сину». Я почуваю, що от-от упаду. Мені дурно, я схопився рукою за крісло і похилився. Але в той же момент регіт громом покотився, бухнувся об землю і пропав. То доктор Тагабат. «Мамо! Ах ти, чортова кукло! Сісі захотів, мамо!» Я вмить опам'ятався і схопився рукою за маузер. «Чорт!» і кинувся на доктора. Але той холодно подивився на мене і сказав: «Ну, тихше, зраднику комуни. Зумій розправитись із мамою». Він підкреслив «з мамою». Як умів розправлятися з іншими. І мовчки одійшов. Я остовпів. Блідий, майже мертвий, стояв я перед мовчазним натовпом черниць із розгубленими очима, як зацькований вовк. Це я бачив у гігантське трюмо, що висіло напроти. Так, схопили нарешті й другий кінець моєї душі. Вже не піду я на край города злочинно ховати себе. І тепер я маю одно тільки право – нікому, ніколи й нічого не говорити, як розкололось моє власне «я». І я голови не загубив. Мислі різали мій мозок. Що я мушу робити? Невже я, солдат революції, схиблю в цей відповідальний момент? Невже я покину чати й ганебно зраджу комуну? Я здавив щелепи, похмуро подивився на матір і сказав різко: «Всіх у підвал! Я зараз буду тут». Але не встиг я цього промовити, як знову кабінет задрижав од реготу. Тоді я повернувся до доктора і чітко кинув: «Докторе Тагабат, ви, очевидно, забули, з ким маєте діло? Чи не хочете й ви в штаб Духоніна з цією сволоччю?»
І я махнув рукою в бік, де стояла моя мати, і мовчки вийшов із кабінету. Я за собою нічого не почув. Від маєтку я пішов, мов п'яний, в нікуди по сутінках передгрозового душного вечора. Канонада росла. Знову спалахували димки над дальньою цегельнею. За курганом грохотали панцерники. То йшла між ними рішуча дуель. Ворожі полки яро насідали на інсургентів. Пахло розстрілами. Я йшов у нікуди. Повз мене проходили обози, пролітали кавалеристи, грохотали по мостовій тачанки. Город стояв у пилу, і вечір не розрядив заряду передгроздя. Я йшов у нікуди. Без мислі, з тупою пустотою, з важкою вагою на своїх погорблених плечах. Я йшов у нікуди. Так, це були неможливі хвилини. Це була мука. Але я вже знав, як я зроблю. Я знав і тоді, коли покинув маєток. Інакше я не вийшов би так швидко з кабінету. Ну да, я мушу бути послідовним. І цілу ніч я розбирав діла. Тоді на протязі кількох темних годин періодично спалахували короткі й чіткі постріли. Я, главковерх Чорного трибуналу комуни, виконував свої обов'язки перед революцією. І хіба то моя вина, що образ моєї матері не покидав мене в цю ніч ні на хвилину? Хіба то моя вина? В обід прийшов Андрюша і кинув похмуро: слухай, дозволь її випустити. Я: кого? Твою матір. Я мовчу. Потім почуваю, що мені до болю хочеться сміятись. Я не витримую й регочу на всі кімнати. Андрюша суворо дивиться на мене. Його рішуче не можна пізнати. Слухай, навіщо ця мелодрама? Мій наївний Андрюша хотів бути на цей раз проникливим. Але він помилився. Я грубо: провалювай. Андрюша й на цей раз зблід. Ах, цей наївний комунар остаточно нічого не розуміє. Він буквально не знає, навіщо ця безглузда звіряча жорстокість. Він нічого не бачить за моїм холодним дерев'яним обличчям. Я дзвонив телефон, узнай, де ворог. Андрюша, слухай, я дзвонив телефон, узнай, де ворог. В цей момент над маєтком пронісся шипінням снаряд і недалеко розірвався. Забрящали вікна, і луна пішла по гулких порожніх княжих кімнатах. В трубку передають: версальці насідають вже близько, за 3 верстви. Козачі роз'їзди показались біля станції. Інсургенти відступають. Кричить дальній вокзальний ріжок. Андрюша вискочив, за ним і я. Куріли далі. Знову спалахували димки на горизонті. Над городом хмарою стояв пил. Сонце мідь, і неба не видно. Тільки горова мутна курява мчала над далеким небосхилом. Здіймалися згори фантастичні хуртовини, бігли у височінь, розрізали простори, перелітали оселі і знову мчали і мчали. Стояло, мов зачароване передгроздя. А тут бухкали гармати. Летіли кавалеристи. Відходили на північ танки, обози. Я забув про все. Я нічого не чув і сам не пам'ятаю, як я попав до підвалу. Із дзвоном розірвався біля мене шрапнель, і на дворі стало порожньо. Я підійшов до дверей і тільки-но хотів зиркнути в невеличке віконце, де сиділа моя мати, як хтось взяв мене за руку. Я повернувся. Дегенерат. От так стража. Всі повтікали. Я. Ви? Він. Я? О, я! І постукав пальцем по дверях. Так, це був вірний пес революції. Він стоятиме на чатах і не під таким огнем. Пам'ятаю, я подумав тоді,
це сторож моєї душі, і без мислі побрів на міські пустирі. А надвечір південну частину околиці було захоплено. Мусили йти на північ, залишити город. Проте інсургентам дано наказа задержатися до ночі, і вони стійко вмирали на валах, на підступах, на роздоріжжях і мовчазних закутках підворіть. Але що ж я? Ішла спішна евакуація, ішла чітка перестрілка, і я остаточно збивався з ніг. Палали документи. Отправляли партії заложників. Брали решту контрибуцій. Я остаточно збивався з ніг. Але раптом виринало обличчя моєї матері, і я знову чув зажурний і впертий голос. Я откидав волосся і поширеними очима дивився на міську башту. І знову вечоріло, і знову на півдні горіли оселі. Чорний трибунал комуни збирається до побігу. Навантажують підводи, бредуть обози, поспішають натовпи на північ. Тільки наш самотній панцерник завмирає в глибині бору і затримує з правого флангу ворожі полки. Андрюша десь і зник. Доктор Тагабат спокійно сидить на канапі і п'є вино. Він мовчки стежить за моїми наказами і зрідка іронічно поглядає на портрет князя. Але цей погляд я відчуваю саме на собі, і він мене нервує і непокоїть. Сонце зайшло. Конає вечір. Надходить ніч. На валах ідуть перебіжки, і одноманітно відбиває кулемет. Пустельні княжі кімнати завмерли в чеканні. Я дивлюся на доктора і не виношу цього погляду в древній портрет. Я різко кажу: «Докторе Тагабат, через годину я мушу ліквідувати останню партію засуджених. Я мушу прийняти отряд». Тоді він іронічно і байдуже: «Ну і що ж? Добре». Я хвилююсь, але доктор єхидно дивиться на мене і усміхається. О, він безперечно розуміє, в чому справа. Це ж в цій партії засуджених моя мати. Я. Будь ласка, покиньте кімнату. Доктор. Ну і що ж? Добре. Далі я не витримую і шаленію. Докторе Тагабат, останній раз попереджаю. Не жартуйте зі мною. Але голос мій зривається і мені булькає в горлі. Я пориваюся схопити Маузера і тут же прикінчити з доктором, але я раптом почуваю себе жалким, нікчемним і пізнаю, що від мене відходять рештки волі. Я сідаю на канапу і жалібно, як побитий безсилий пес, дивлюся на Тагабата. Але йдуть хвилини. Треба вирушати. Я знову беру себе в руки і останній раз дивлюся на надменний портрет княгині. Тьма. «Конвой!» Вартовий увійшов і доложив: «Партію вивели. Розстріл призначено за містом. Початок бору». Із-за дальніх отрогів виринав місяць. Потім плив по тихих голубих потоках, откидаючи лимонні бризки. Опівночі пронизав зеніт і зупинився над безоднею. В городі йшла енергійна перестрілка. Ми йшли по північній дорозі. Я ніколи не забуду цієї мовчазної процесії, темного натовпу на розстріл. Позаду рипіли тачанки. Авангардом конвойні комунари, далі натовп черниць, в авангарді я, ще конвойні комунари й доктор Тагабат. Але ми напали на справжніх версальців. За всю дорогу жодна черниця не промовила жодного слова. Це були щирі фанатички. Я йшов по дорозі, як тоді, в нікуди, а збоку мене брели сторожі моєї душі – доктор і дегенерат. Я дивився в натовп, але я там нічого не бачив. Зате я відчував, там ішла
Моя мати з похиленою головою. Я відчував. Пахне м'ятою. Я гладив її милу голову з нальотом стріблястої сивини. Але раптом переді мною виростала загірна даль. Тоді мені знову до болю захотілося впасти на коліна й молитовно дивитися на волохатий силует чорного трибуналу комуни. Я здавив голову і йшов по мертвій дорозі, а позаду мене рипіли тачанки. Я раптом відкинувся. Що це? Галюцинація? Невже це голос моєї матері? І знову я пізнаю себе нікчемною людиною й пізнаю, десь під серцем нудить. І не ридати, а плакати дрібненькими сльозами хотілось мені, так як у дитинстві, на теплих грудях. І спалахнуло. Невже я веду її на розстріл? Що це? Дійсність чи галюцинація? Але це була дійсність. Справжня життєва дійсність. Хижа й жорстока, як зграя голодних вовків. Це була дійсність безвихідна, неминуча, як сама смерть. Але, може, це помилка? Може, треба інакше зробити? Ах, це ж боюнство, легкодухість. Є же певне життєве правило «Errare humanum est». Чого ж тобі? Помиляйся. І помиляйся саме так, а не так. І які можуть бути помилки? Воістину, це була дійсність, як зграя голодних вовків. Але це була єдина дорога до загірних озер невідомої прекрасної комуни. І я тоді горів у вогні фанатизму і чітко відбивав кроки по північній дорозі. Мовчазна процесія підходила до бору. Я не пам'ятаю, як розставляли черниць. Я пам'ятаю. До мене підійшов доктор і положив мені руку на плече. Ваша мати там. Робіть, що хочете. Я подивився. З натовпу виділилася постать і тихо самотньо пішла на узлісся. Місяць стояв у зеніті й високо над безоднею. Далі відходила в зелену лимонну безвість мертва дорога. Праворуч маячив сторожовий загін мого батальйону. І в цей момент над городом знявся рясний вогонь. Перестрілка знову била тривогу. То відходили інсургенти, то помітив ворог. Збоку розірвався снаряд. Я вийняв із кобури Маузера і поспішно пішов до самотньої постаті. І тоді ж, пам'ятаю, спалахнули короткі вогні. Так кінчали з черницями. І тоді ж, пам'ятаю, збору вдарив у тривогу наш панцерник. Загудів ліс. Метнувся вогонь. Раз, два, і ще. Удар, удар. Напирають ворожі полки. Треба спішити. Ах, треба спішити. Але я йду і йду, а одинока постать моєї матері все там же. Вона стоїть, звівши руки, і зажурно дивиться на мене. Я поспішаю на це зачароване неможливе узлісся, а одинока постать все там же. Все там же. Навкруги пусто. Тільки місяць лє зелений світ з пронизаного зеніту. Я держу в руці Маузера, але моя рука слабіє, я от-от заплачу дрібненькими сльозами, як у дитинстві на теплих грудях. Я пориваюся крикнути: «Мати! Кажу тобі, йди до мене! Я мушу вбити тебе!» І ріже мій мозок невеселий голос. Я знову чую, як мати говорить, що я, її м'ятежний син, зовсім замучив себе. Що це? Невже знову галюцинація? Я відкидаю голову. Так, це була галюцинація. Я давно вже стояв на порожнім узліссі напроти своєї матері й дивився на неї. Вона мовчала. Панцерник заревів у бору. Здіймались огні.
Ішла гроза. Ворог пішов у атаку. Інсургенти відходять. Тоді я у млості, охоплений пожаром якоїсь неможливої радості, закинув руку за шию своєї матері й притиснув її голову до своїх грудей. Потім підвів Маузера й нажав спуск на скроню. Як зрізаний колос, похилилася вона на мене. Я положив її на землю й дико озирнувся. Навкруги було порожньо, тільки збоку темніли теплі трупи черниць. Недалеко грохотіли орудія. Я заложив руку в кишеню і тут же згадав, що в княжих покоях я щось забув. От дурень, подумав я. Потім скинувся, де ж люди? Ну да, мені треба спішити до свого батальйону. І я кинувся на дорогу. Але не зробив я й 3 кроків, як мене щось зупинило. Я здригнув і побіг до трупа матері. Я став перед ним на коліна і пильно вдивлявся в обличчя. Але воно було мертве. По щоці, пам'ятаю, текла темним струменем кров. Тоді я звів цю безвихідну голову й пожадливо впився устами в білий лоб. Тьма. І раптом чую: «Ну, комунари, підводься! Пора до батальйону!» Я зиркнув і побачив. Переді мною стояв знову дегенерат. Ага, я зараз. Так, мені давно пора. Тоді я поправив ремінь свого Маузера і знову кинувся на дорогу. В степу, як дальні богатирі, стояли кінні інсургенти. Я біг туди, здавивши голову. Ішла гроза. Десь пробивалися досвітні плями. Тихо вмирав місяць у пронизаному зенітті. З заходу насувалися хмари. Ішла чітка, рясна перестрілка. Я зупинився серед мертвого степу. Там, в дальній безвісті, невідомо горіли тихі озера загірної комуни.